У розпалі змагання і на чемпіонаті світу з футболу. Напередодні у Бразилії завершився другий ігровий день. Особливу увагу було прикуто до протистояння фіналістів Мундіалю 2010 – збірних Іспанії та Нідерландів. У підсумку помаранчеві сенсаційно розгромили чинних чемпіонів світу 5-1. Підтримати переможців до Бразилії приїхав особливий фан, який дивіться у наступному матеріалі. 53-річний Бен Камфой – завзятий фанат збірної Голландії. Вболівати за помаранчевих чоловік не припинив навіть після переїзду до США. Вже майже три десятиліття він мешкає у Сан-Франциско. Звідси і вирушив у футбольний вояж до Південної Америки, щоб підтримати улюблену команду на чемпіонаті світу. Ще 5 місяців тому сів за кермо старої Неллі. Так фан лагідно називає свою автівку. До цього зробив її по-справжньому голландською. Перефарбував у помаранчевий колір. Декорувати машину Бенові допомагали діти з реабілітаційного центру, де він працює. Дух футболу настільки сильний, що він зможе об'єднати весь світ. Всі стежать за чемпіонатом світу, ми всі стаємо братами і сестрами. І я думаю, що завдяки футболу ми зможемо зупинити расизм і дискримінацію на планеті. Переїхав пустелі, гори і тропічні ліси, побував у 12 країнах, накатав 21 тисячу кілометрів, поки дістався бразильського кордону. Передусім заїхав у Сальвадор, аби побачити гру своєї улюбленої Голландії зі збірною Іспанії. І влаштував справжній ажіотаж у місті. Адже разом зі своїм яскравим авто одразу став героєм фотосесії. У мене навіть немає квитків на саму гру, проте це не так уже й важливо. Я приїхав сюди зі старою Неллі, щоб відзначити це свято усіх країн та культур. Я вже виграв свій кубок світу. Футбольні пристрасті охопили й Бангкок. Тут і в футбол грали, і самбу танцювали, слони. Так у Таїланді відсвяткували старт чемпіонату світу та скасування по всій території країни комендантської години. Весела вистава зібрала цілий натовп туристів, вражених артистичними та спортивними здібностями слонів. Оксана Шнайдер, телеканал «Інтер».